У Житомирі до дня 95-ї річниці Польсько-Українського Союзу урочисто відкрили меморіальну дошку головному отаману Симону Петлюрі та маршалу Юзефу Пілсудському. Що ми йдемо разом, Польща і Україна, це, якби на це не дивитись, це піде нам на користь і тільки так можемо йти разом до майбутньої спільної Європи. До нашого кращого майбутнього, до кращого майбутнього наших дітей. Організатори зазначають, що саме Пілсудський був гарячим прихильником незалежності України. На початку 10 століття Пілсудський допомагав Україні будувати самостійну державу. От, і ми хочемо зараз, щоб ми знали, що у нас є такі дружні сусіди, які можуть нам допомагати в будуванні нашого миру зараз в країні. Важливо, коли ми особливо слабкі зараз, період війни, об'єднуватись, це дуже важливо. За словами професора Львівського національного університету, доктора історичних наук, 95 років тому Польща була єдиною державою, яка зі зброєю в руках виступила на захист української незалежності. Нині Польща виступає адвокатом України перед Європейським Союзом та світом. Перший крок був зроблений у 1920 році, і наші політики дуже охоче покликаються на порозуміння між Петлюрою і Пілсудським. Минуле не може бути підставою для сучасної реальної політики, вона як ніколи актуальна. Ми повинні відкидати приклади українсько-польських непорозумінь, а шукати того доброго, що єднає наші народи, щоб разом йти до об'єднаної Європи. Також за участю польської делегації відбулося свячення та покладання квітів до меморіальної дошки, відкриття виставки про союз орла з тризубом та показ фільму «Важке братерство» в кінотеатрі «Україна». Яна Кухарчук, Юлія Парух, телеканал СК1.